Спеціалісти в костюмах хімзахисту та тонни небезпечних відходів. В Одеській області у Біляївській громаді позбавляються непридатних хімічних засобів захисту рослин, закопаних неподалік села Майори. Вивезення та утилізацію на територіях регіону розпочали 12 грудня. До кінця поточного року планують прибрати близько 50 тонн ядохімікатів. Роботи вже закінчені по Біляївці, роботи закінчені по селу Мирне. Зараз розпочались роботи по Майорам. Друга група працює на станції Вигода, де теж проводиться затарення зі складів. Залізобетонні контейнери з'явилися на околицях Майорів понад 20 років тому. За словами місцевих жителів, привезені ємності просто закинули до ями та присипали землею. Багато років мешканці села скаржилися на головний біль, запаморочення та нудоту від їдкого запаху в місцях захоронення хімікатів. Люди неодноразово зверталися до влади, проте вивозити отруйні речовини почали лише зараз. На знищення небезпечних відходів у 2021 році було виділено 3 800 000 гривень. Наша задача – очистити область від застарілих і непригодних хімічних засобів захисту рослин. Це окрім екології, звичайно, і питна вода, і ґрунти, і навколишнє середовище. Тобто багато проблем тягне за собою. У 2022 році з держбюджету на вивезення з Одеської області 420 тонн отруйних відходів витратять 33 мільйони 700 тисяч гривень. Пріоритетною територією спеціалісти називають могильник у селі Алтестове, де зберігається 147 тонн дусту.